Надія Марківна Дмитрук-Логоза прийшла на відкриття пам'ятника репресованим та виселеним жителям Рівненщини згадати та вшанувати пам'ять усіх, хто став жертвами репресій у 1940-50-х роках. Адже її разом із мамою та сестрами у 1949 році також вивезли до Сибіру. Звичайно, задоволена, дякую, що згадують, що не забувають нас. Задоволенням дуже. Що дожила і побачила, і почула це все. Дуже дякую. Слава Україні! Пам'ятник репресованим та виселеним жителям Рівненщини встановили на розі вулиць Героїв поліції та Хвильового біля будівлі головного управління Нацполіції області. Адже саме там у 1940-50-х роках віддавали злочинні накази про ув'язнення, виселення, убивство, відчуження майна десятків і сотень тисяч мешканців Рівненщини. Загалом із заходу України було виселено близько 203 тисяч. Рівненщина втратила більше 120 тисяч людей. Це близько 50 тисяч це вбитими, більше навіть 50 тисяч. Ми не можемо порахувати точно, це приблизна цифра. І десь 35 тисяч це були ті, що засуджені і каралися в тюрмах і таборах, і 34 тисячі, близько 34 тисяч – це ті, хто були члени сімей, діти, жінки, старики. Вшанувати пам'ять своїх батьків прийшла і рівнянка Олександра Коваленко, жінка-донька політичних в'язнів, які після виселення зі Львова повернутися до України змогли тільки через 14 років. Їх вивезли в 47-му році. Моїй мамі 2 тижні залишалося до весілля, до того дня, яких змусили, яких депортували в Биробиджанську автономну республіку. Моя бабуся, дідусь досі там похований. Мама почала приїжджати в Україну через 12 років, а всі вони повернулись через 14. І моїх батьків не дозволили їм повернутися до Львова. Їх повернули в крайню точку Львівської області, в місті Броди, де я і народилася. Тому я дуже добре пам'ятаю, як щотижня ми їздили до Львова, до всієї родини, але це було не спочатку на зовсім короткий час, а потім нам дозволяли там навіть і переночувати. Що таке політичне переслідування та репресії, довелось відчути на собі навіть Олександрі. Зі мною забороняли гратись, тому що мої батьки по-іншому думали. Чому я в туризмі? Тому що мені не дозволяли виїжджати за кордон студентські роки. Я не проходила цієї так званої перевірки якогось КГБ, і мені не дозволяли, бо мої батьки по-іншому думали. Я пам'ятаю ці їхні щонедільні зустрічі вдома, коли вони тихенько збиралися. Я чула, про що вони говорили. Вони дуже боролися. Основою скульптури стало архівне фото молодої репресованої родини, яка була одягнена у вишиванки. Робота над пам'ятним знаком тривала близько 8 місяців. В центрі композиції є сім'я. Є сім'я, яку оберігає ангел. Робота виконана з кримського інкерманського вапняка. Висота роботи 4 метри. От матеріал і граніт, основа гранітна вся, конструктивна. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.